Вітаю всіх в ефірі Харт з Влащенко. Будемо говорити про події цього тижня. Продовження карантину до травневих свят, 10 мільйонів доз вакцини та щоденні смерті на Донбасі. Чи це та інші події будемо обговорювати сьогодні з Олегом Ляшком. Народний депутат кількох скликань, опозиціонер, один з найвпливовіших позапарламентських політиків, колишній телеведучий та журналіст, має юридичну освіту, кандидат в президенти України у 2014 та 2019 роках, захоплюється нумізматикою, любить футбол, обожнює собак. Найепатажніший державний діяч сучасності, крилаті вислови якого цитують, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Гість програми «Харт з Влащенко». Вітаю вас, пане Олеже. Знаєте, я знаю, що ви любите гарний жарт, і я б з задоволенням з вами сьогодні посміялася, але стільки подій, що, чесно кажучи, не до сміху. І таких подій досить серйозних. Ну, насамперед, Донбас. Люди гинуть, люди продовжують гинути, і я знаю, що зараз збирають термінову групу 15-го числа. А на російському телебаченні вже починається така відверта шизофренія, що потрібно проти України використати ядерну зброю. Да? Я навіть і про таке чула. Ну і, на жаль, представник Кабміну ФРН Ольги Демер сказав вчора, що вступ України до НАТО не стоїть навіть на порядку денному. Що робити? Вступ до НАТО – це необхідність, життєва необхідність і для України, і для Європи. Це єдина можливість захистити країну, нашу країну і Європу. Іншого блоку безпекового немає. Але якщо нам прямо кажуть, що це неможливо? Дивіться, вода камінь точить. Нам в 90-му році Буш-старший президент в травні місяці, коли приїжджав в Україну, розказав, що ви в жодному випадку не виходите з Радянського Союзу. А потім українці самі вирішили свою долю і долю своєї держави. Тому треба менше слухати, що нам говорять, а треба робити те, що... Мати свою голову на плечах. Абсолютно. Те, що вигідно для нас, те, що вигідно для нашої країни, для наших людей, для нашої економіки. Треба пахати. Пахати, робити сильну країну, сильну економіку. Ви кажете, продовжується загибель військових на Донбасі. На жаль, серед загиблих і один із моїх земляків із Чернігівщини. Скажіть, а хіба це новина для когось? Російські війська нікуди не ділись, окупація нікуди не ділась. Всі ці так звані перемир'я – це затишшя перед бурею. І буде продовжуватися всі ці загибелі і посилення ситуації, нагнітання, провокацій, поки не відновимо контроль за кордоном. Пан Смішко каже, що ми могли б стати асоційованими членами чи, скажімо, партнерами. Є такий статус партнери Сполучених Штатів Америки. Колись свого часу в якості партнерів було прийнято більше 15 країн. І ми теж робили заяву. Але ще за президентства Обами нам відмовили в цьому. Як ви вважаєте, можливо піти таким шляхом, стати партнером? Так, команда радикальної партії це й пропонувала. За нашою ініціативою, нашої фракції в парламенті в 2017 році проголосували звернення до Конгресу Сполучених Штатів про надання Україні статусу особливого партнера до набуття членства в НАТО. Але, на жаль, відповіді немає. Більше того, на жодній із зустрічей представників України із американськими посадовцями ми не чуємо, щоб вони ініціювали це питання. А дехто, я чув, по-моєму, колега міністра закордонних справ, говорив дурницю про те, що це особливе партнерство Україні і не треба. Це велика помилка. Можливо, через те, що люди не розуміють, у чому полягає це особливе там партнерство. Там не просто партнерство, там гарантії захисту і так далі. Статус особливого партнера Сполучених Штатів, наприклад, має Японія, Ізраїль і багато інших країн, загалом десь 13. Я думаю, що євреї не дурні, якщо вони добилися з цього статусу. От і українці повинні добиватися. Тому, що дає цей статус? Перше, це полегшення взаємодії в безпекових питаннях. Це пряма військова підтримка Сполучених Штатів для України. Це прямі бюджетні підтримки. Багато-багато інших преференцій. Але я наголошую, до набуття членства України в НАТО.
Тому що, безумовно, коли Зеленський питає у президента Байдена, що ми досі не в НАТО, це скоріше питання до нас. Але в тому числі до наших партнерів. Тому що якби і німців, і в Парижі, і в Берліні, вони думають, що коли Україна буде не в НАТО, вони таким чином задобрять Путіна і зупинять його агресію. Це велика помилка. Грузія он теж не була в НАТО і втратила частину території. Сьогодні Грузія, яка починала фактично співпрацю з НАТО в один час з нами, сьогодні вона значно-значно ближче на цій дорозі до членства і вже ось напередодні отримання плану дій щодо членства в НАТО. Отак само Україна повинна пахати. Більше того, ми втратили цей шанс отримати план дій щодо членства в НАТО ще в 2008 році. Ми могли б його отримати. Якби тодішня влада не була як лебідь, рак і щука, що в різні сторони тягнули, щоб задобрити Путіна, помогти Путіну, сподобатися Путіну чи про щось домовитися перед президентськими виборами. А якби вони дбали про інтереси країни. Так от, якби Україна в 2008-му отримала ПДЧ щодо членства в НАТО, думаю, що ситуація була б зовсім-зовсім інша сьогодні, через 12 років. Ну, це звісно, але, на жаль, бачите, вони нам зараз кажуть, що ми ще дуже далекі до цієї мети. Ну, і ми стали, на жаль, рекордсменами по короні. Ми сьогодні займаємо, вийшли на перше місце в Європі по кількості захворілих, і на сьоме місце в світі. Це дуже тривожні сигнали, а ви знаєте, що вакцинація тут дуже і дуже повільно. От що робити в такій? Наталя, ми не рекордсмени. Рекордсмени, це звучить, знаєте, переможець на Олімпійських іграх, на європейських. В такому сумному сенсі. Ми лузери. Ми лузери в цьому питанні, на превеликий жаль. Чому? Дивіться, четверте місце в світі взагалі по смертності. Перед нами Індія, Сполучені Штати і Бразилія. І четверта Україна. Перше місце в Європі по смертності. Це при тому, що кажуть, що в нас 40 мільйонів. Насправді їх значно менше. Щільність населення, у нас величезна територія. Щільність населення менша, а в нас перше місце в Європі по смертності. Це означає тільки одне, що ця влада, яка розказувала, що вони там на особистому контролі все тримають, вони провалили добі своєї матері всі заходи по боротьбі з епідемією. Вони протринькали гроші, профукали, розікрали. Подивіться, по чому щебенка на це так зване велике будівництво продається. У два рази дорожче, ніж вона коштує. Тому що там розкрадають, відмивають гроші і отримують откати. І вони перед місцевими виборами піарились, бо їм треба було на 5 чи на 25 мандатів більше отримати. А сьогодні вже 35 тисяч людей в Україні померло, тому що 65 мільярдів гривень, які в квітні минулого року парламент виділив на коронавірусний фонд, вони половину розікрали, розтринькали і некомпетентно використали. По сьогоднішній день Україна не виробляє власний кисень, завозимо турецький кисень. Он «Запоріжсталь» тільки почала робити кисень. Спасибо нашим металургам, що зробили цей медичний кисень. З Турції завозимо кисень медичний. Велика європейська країна. А нам лапшу на вуха вішають, що вони готові і вони все зробили. Сьогодні цей колапс, який відзначається в медицині, перенавантаження роботою, втомленість катастрофічна цих медиків, мізерні зарплати, вони не отримали ніякого підвищення. Але найбільша трагедія – це смерті людей, які помирають, яких уже не вернеш. Ну, це приклад, ми навіть трошки говорили перед ефіром, 13 дітей в сім'ї, померли і батько, і мати, да, сім'я. Всі вже знають про цю трагічну історію. І я знаю, що я впевнена, що зараз їх будуть водити, вони переселенці з Макіївки, по-моєму. Їх будуть водити зараз по ефірах. Зараз вже деякі депутати кажуть, що вони будуть про них піклуватися і так далі. Оці політичні всі речі починаються, розумієте? А де були всі, коли потрібно було цим батькам допомогти, щоб вони не померли? Дуже правильне питання. І коли вони хочуть попіклуватись про цих дітей, це супер. Може, хоча б про якихось дітей, крім своїх, попіклуються в цій країні. А хто попіклується про дітей тих людей, які померли?
А хто попіклується про діточок, які з короною сьогодні хворі лежать? Он я розмовляв перед ефіром із своїм заступником Лозовим. У Рівненській обласній дитячій лікарні півторамісячна дитина лежить з короною у тяжкому стані. Тому що всі ці нові штами, там ускладнення, помолодів цей вірус, важкі захворювання, перетік хвороби і так далі. Повністю провалена вакцинація. Не провели вчасно переговорів, не закупили вакцину. Тепер рапортують, що вони там щось замовили. Кажуть, що 10 мільйонів Pfizer завезуть, але ж коли це буде, не кажуть, де ми його будемо тримати, тому що він же має бути при мінус 70, я знаю, в холодильниках бути. Все це, да, і нам американські партнери обіцяють, що дадуть холодильники, розумієте? Дожились до того, що нам уже холодильники дають. Не можемо зробити свої холодильники, маючи колись заводи були у космос ці. Запускали супутники і ракети. А тепер холодильники просимо від американських партнерів, щоб допомогли вакцину зберегти. Позор та й годі. Провалили некомпетентністю, дурістю, абсолютною неорганізованістю. Ця влада провалила повністю боротьбу із епідемією, з короною. І всі смерті, всі хворі, всі трагедії на їхній совісті. Ну, от зараз РНБО вирішили, постанова РНБО до кінця року провакцинувати 70, по-моєму, відсотків населення. Але коли, як? Я знаю, що там у вихідні в Київській області не було жодного щеплення. Так, жодного. РНБО вони можуть завтра прийняти рішення, щоб сонце сходило пізніше чи раніше. Дивіться. До речі, про сонце. РНБО прийняло рішення, ви знаєте, по Харківських угодах, щоб накласти санкції на тих, хто їх там приймав, хто їх активно просував і так далі. А міністр Кулєба каже, що це не можна робити. Ну, можна робити, тому що саме за їх порушення на Росії накладені санкції. І от зрозумій, треба, не треба і так далі. Ті, хто просував Харківські угоди і підписуючи їх, Янукович і всі ті його помічники, які в тому числі працюють при нинішній владі, Руслан Демченко, замсекретаря РНБО. Тоді був під час, в 2009-му, підписання Харківських угод, був взагалі перший замміністра і готував ці угоди. Він сьогодні працює в нинішній владі. Тому якщо ви розказуєте про притягнення до відповідальності, так ви хоча б притягніть тих, кого ви взяли на роботу. За які заслуги ви їх побрали на роботу? Щоб вони підписали ще одні Харківські угоди, щоб ми ще втратили частину території. Ті депутати, які голосували в парламенті за ці Харківські угоди, а я був проти і блокував це голосування, вони мають нести політичну відповідальність. Вони, виборці, повинні їм дати оцінку. Тому що, коли розказую, що притягну депутатів за голосування до кримінальної відповідальності, в Конституції написано, що депутат не відповідає за голосування. Тому все це або дурня, або ігнорування Конституції. Вона діє, її ніхто не скасовував, вони влада, вони повинні її виконувати. Тому, повертаючись до теми, ми до Харківських угод говорили про... Ми говорили про вакцинацію. Про вакцинацію. Вони повністю все провалили, і їхні обіцянки нічого не варті. РНБО прийняло рішення до кінця року вакцинувати 70%. Але ж є ще навіть і національна програма вакцинації, яка затверджена рішенням уряду і Міністерства охорони здоров'я. І вона не виконується. У нас найменша кількість, найгірша ситуація із вакцинацією у світі. На рівні з африканськими країнами. Тому тут не рішення РНБО треба приймати, які вже перетворилися на шоу. Ну, ми завтра... Тут треба реально проводити просвітницьку масштабну роботу, раз. Друге, забезпечити. Сотні тисяч людей хочуть вакцинуватися. У них немає можливості. Дайте людям хоча б тим, які хочуть вакцинуватися. Окей, опитування показують, 50% за, 50% проти. Вакцинуйте тих 50%, що за. Тут але ми, ж у них немає ми такої можливості проти, ні безплатно, ні за гроші це зробити. На «Народ проти» запросили міністра Степанова, я сподіваюся, що ми задамо йому ці питання. У курточки, хай прийде за 600 гривень. Каже, що курточка придумана. Але от справа ж не в курточці, я вам скажу. Якби було вакцинування і все було нормально, то мені здається, що ну хай були б курточки. Хоча Максим Володимирович каже, що в нього немає такої курточки, в голову навіть не прийшло купити. Дивіться, ще одна подія сьогоднішнього дня. І тут, мені здається, що вона драматична. 3,7 мільйона доларів в сейфі у людини. 840 тисяч євро, майже мільйон. 20 тисяч фунтів, 230 тисяч гривень.
чомусь 100 шекелів. Це поміначам віднабрав. Але знаєте, в чому драма? Це брат судді Вовка. І якби він був, я не знаю, суддею там, чи бізнесменом, чи ще якимсь. Але він, пане Олеже, він заступник начальника контррозвідки. Ну, мені здається, що це. Тоді хочеться спитати, а чим ця людина займалася в житті? Чому у нього в сейфі лежать такі гроші? Він заступник начальника управління Служби зовнішньої розвідки України. Так. І ці гроші були вилучені на конспіративній квартирі розвідки. Тобто вони навіть використовували квартири, службові квартири розвідки для своїх корупційних справ. Щоб там ховати гроші. Дивіться, і це ви говорите... Так хто їм дає? За що я? От дивіться, людина зовнішньою розвідкою займається, да? Вона взятки не може брати. Де вона їх бере? За що? Але до цього був адвокатом. А за що бере Вищули, Іван, за що? Хай слідство розбирається за що, я про інше хотів сказати. От уявіть собі, розказують, бідна країна. На пенсії немає, на зарплати немає. У якогось рядового адвоката, навіть якщо він співробітник Служби зовнішньої розвідки, в сейфі 5 мільйонів доларів. Під час війни? Да. Да, хоч під час війни, хоч не під час війни. 5 мільйонів доларів у сейфі. Тому, коли вам розказують, що ми бідна, нещасна країна, і нам треба позичати в Міжнародному валютному фонді гроші, бо ми не можемо заплатити зарплати пенсії, плюньте їм у рожу. Тому що ми не бідна країна, ми пограбована країна. Тому що якщо у цих корупціонерів грьобаних по 5 мільйонів доларів лежить у сейфі, порахуйте, скільки в районах, в обласних центрах лежать. Якщо все це вилучити, да, і зібрати, це, подивіться декларації, які він оприлюднювали. 60 мільйонів доларів готівки. Як вони сплять? Як вони свої жопи тримають на тих горах грошей? Як вони взагалі сон у них береться спати на таких горах грошей? Це показує тільки одне, що це пограбована країна і треба негайно все це міняти. Негайно міняти країну, міняти економіку, розстрілювати їх, а не панькатися з ними. Але по закону, а не по безпреділу. Міняти закони і за оті 5 мільйонів доларів ксєнки і публічно розстріляти. Тому що і тоді не будуть брехати. Хоча б для початку лет по 20 по камерам, розумієте? Дивіться, дай камери. Ну, завтра обере суд міру запобіжного заходу, через 2 дні вийде під залог. От і все. От вам і камери. Ви згадайте, скільки тих шоу було, скільки їх затримали. Потім виходять під залоги. Мільйони, десятки мільйонів платять залогів. І ніхто не питає, де ви взяли ці гроші. Наша країна – сильна, достойна країна. Вона сьогодні в руках корупціонерів. Зверніть увагу, 2 роки нова влада, яка розказує, що бореться з корупцією. Он вам то контрабандісти, яких вони знають в лісо, тільки чомусь ні один не сидить цей контрабандіст, то адвокати з так звані адвокати, а насправді рішали з мільйонами доларів у сейфах на взятки суддям для того, щоб рішати. Так в мене питання, де деньги зін? Де боротьба з корупцією? Я про яку боротьбу з корупцією ви говорите? Якщо при вашій владі мільйони доларів по сейфах у рішал лежать. А можете уявити, скільки десятків мільйонів доларів лежать у тих, хто рішає більш масштабні питання? Так у кожного. Потрібно просто піти і, може, до Міжнародного валютного фонду не потрібно звертатися. Я про те вам і сказав. Може, у нас в сейфах лежить. Я про те вам і сказав, що всі розмови про те, що ми не можемо прожити без МВФ, і маємо виконувати його. Все це розмови для бідних. Ми можемо прожити і без МВФ, якщо житимемо без корупції. Тому що головна проблема нашої країни – це дурість, коли ми обираємо на посади Бог знає кого. І корупція, коли граблять цю нещасну країну. І все. Ще про одного героя цього тижня – суддя Чаус. Я думаю, що, певно, всі наші глядачі знають, хто це такі, тому що про нього було дуже багато. Зараз будуть на екрані відео його викрадення, да, яке з'явилося в мережі. У вас хочу спитати, ходять багато чуток. Викрадали, там була наче там машина посольства, начебто не було машини посольства, начебто має причетність Корбана, начебто не має причетності Корбана. Ну, багато чуток різних, але в мене одне питання. Коли суддю Чауса викрали, а поліція Молдови відразу провела брифінг і сказала, де дружина, як це було і так далі. Чому у нас мовчок? Чому ми не знаємо, да, чому
офіційно там Служба безпеки, чи поліція, чи прокуратура, не знаю, хто причетний до цієї історії, не говорить, що ми не знаємо, хто викрав судді час, чи навпаки, ми знаємо, він у нас. Чому нічого, просто ні слова про це? Я думаю, що скоро дізнаємося. Якщо викрали, це ж комусь треба. Людину ж просто так не викрадають. А ви нічого не чули про цю історію? Не знаєте, хто, що? Ну, якого інсайда немає у вас? За моєю інформацією, це робота військової розвідки України. І що це робиться для того, щоб відволікти увагу від Вагнергейта. За моєю інформацією, Чаус сидить де зараз у підвалі, на якійсь конспіративній квартирі, і з нього вибивають покази, як його в 17-му році вивезли з України, хто вивозив. Він же ж виконував забаганки влади. Тобто намагається, за моєю інформацією, здобути компромат на Порошенка, на оточення Порошенка, щоб потім викинути його в ефір. От така в мене є інформація. Але щодо того, що спецслужби не коментують, ну це нормально, коли спецслужби не коментують свою роботу. Якби спецслужби розказували все, що вони роблять, повірте, у вас би волоси на голові дибом стояли. Тому що в багатьох випадках вони діють абсолютно незаконно, використовуючи найбрудніші методи провокації і усього іншого. Я знаю, ці дні згадала ще одну історію, яка чомусь так розчинилася десь неможливо. В 17-му році, пам'ятаєте, був такий Шепілєв? Звичайно. Його теж викрали, потім, по-моєму, його справа займався пан Матіос, а потім невідомо, куди він. Я про суди нічого не чула. Він сидить, йому дали вирок, він сидить. А вже є вирок. Так, по-моєму, йому 10 років дали. Він сидить у тюрмі. Ви пам'ятаєте, його тоді підкинули. Спочатку він утік із лікарні, потім його зловили. А згадайте Лозінську історію, якого так само Генеральна прокуратура порушила справу. Спеціально випустили з тюрми достроково, і обласний прокурор сфальшував документи, щоб не оскаржувати рішення місцевого зараз суду. Зараз ми з вами будемо говорити про... Тобто це мафія. Це мафія, яка за гроші вам зробить будь-яке рішення, яка за гроші сфальшує будь-яку справу, будь-який вирок, якщо ви, або коли ви заплатите, або проти вас. Тобто це найбільша проблема нашої країни, що немає чесного, справедливого правосуддя. Зараз будемо говорити про деякі рішення СНБО, про енергетику, але перед цим ми сьогодні зробили коротке опитування на Хрещатику. Ми спитали у людей, що таке, з їх точки зору, справедлива держава. І от що вони нам відповіли. Власть повинна побороти корупцію. Повинні краще почати працювати правоохоронні органи та судова система. Рішення судів повинні перестати бути безглуздими. Щоб не садили людей просто за те, що вони виражають свою думку. Наприклад, з офісом президента. Ну, помалювали фасад. Да, це не 7 років тюрми, це адміністративка і штраф на 200 гривень. Влада робить все для того, щоб було гарно. Це теж люди, вони теж можуть помилятися. Поміняти машини на більш дешеві. Генеральну прокуратуру, потім треба суди реформувати, треба людям гроші роздати. Введення інституту виборців. Вибори мають, по-перше, проводитися серед того контингенту, який реально має вплив на економіку, а саме це вчителі, інженери. Вартість голосу того, хто ходить і щось реально змінює, має бути більша від вартості голосу того, хто просто сидить. Отакі різні думки. Почну з того, що секретар Ради нацбезпеки пан Данілов, який ми сьогодні згадували, уже в інтерв'ю «Лівому берегу» заявив, що російське громадянство, громадянство подружжя голови СБУ Івана Баканова Оксани Лазаренко може нести загрози. Сьогодні про це всі ЗМІ написали. Як ви вважаєте, якщо російське громадянство навіть є у дружини Баканова, це може нести загрози чи ні? Я знаю тільки одне, що із іноземним громадянством ніхто не повинен працювати ні в спецслужбах, ні в державних органах. Коли у минулому парламенті в моїй фракції виявився депутат Артеменко із іноземним паспортом, я пішов до тодішнього президента Порошенка і зробив все, щоб Порошенко видав указ про позбавлення Артеменка громадянства. Народний депутат від фракції Радикальної партії Андрій Артеменко за моєю ініціативою втратив депутатський мандат вперше в історії українського парламенту і втратив українське громадянство. Він дійшов до Верховного суду і Верховний суд підтримав нашу позицію. Є конституція, яка чітко передбачає одне громадянство. Ніхто з іноземними громадянствами, а тим більше із російським, не може працювати в державній службі чи на спецслужбах. Чому? Тому що, наприклад, коли Угорщина видає
видає свої паспорти, і багато інших країн. Вони складають присягу на вірність цій країні. Ми так само пропонували, щоб кожен, хто отримує українське громадянство в 16 років, паспорт, складав присягу на вірність Україні. А коли в людини п'ятеро паспортів, скажіть, якій державі вона служить? Якій державі вона складає присягу? Вона, Надій, сама не знає, якій державі вона служить. Ні, коли вони виконують спецзавдання, вони знають, кому вони служать. Тому, коли ти на державній службі... У нас же є депутати з декількома паспортами. Маса, і не тільки депутати. У нас є чиновники такі. У нас всі такі, більшість таких, мають або російське громадянство, або європейське, бо гроші там ховають. Чи майно там мають? У мене одне громадянство українське. Колись перед виборами Коломойський фейк розповсюджував, що в мене австрійське громадянство. Я тут же звернувся до посольства Австрії в Україні, і вони на плюсах цю брехню показували. Посольство дало інформацію, що ніякого паспорта в мене немає. Я звернувся до... У Коломойського три паспорти, він навіть не приховує цього. Хай він їх проковтне, всі три паспорти. Він не своїми трьома паспортами нікуди виїхати не може. Цього бородату дєдушку ухоплять за задницю і посадять в американську тюрму. Тому хай він свої паспорта засуне в одне місце. А в мене один паспорт, український. Я ним горжусь. А вони собі понакупляли кіпрських паспортів за 2 мільйони інвестицій на Кіпр. Ну і що він з ним може зробити? В задницю хай засуне свій кіпрський паспорт. А український його не врятує, якщо влада буде відповідальна і виконуватиме свої обіцянки. Вернути українцям 5 мільярдів доларів, які колишні власники привату вкрали, а гроші по сьогоднішній день не вернуті. Ну, я вам скажу, що у нас частина вже минулого скликання і депутатів, і чиновників вже живуть на Кіпрі. Я про це знаю навіть поіменно, але ж в ефірі говорити не буду. Ваша дискусія з Данилом. Я бачу велику небезпеку. Вони внесли зараз законопроект про легалізацію подвійного громадянства. Я вважаю, це величезна небезпека. Ідентичність нації – це мова, це державні символи, це наша земля. Він дуже активно просувається, я вам скажу. Вони просувають у власних інтересах. Тому що у них є всіх паспорти, зараз це незаконно, вони хочуть це легалізувати. Свої незаконні дії по отриманню інших громадянств вони хочуть легалізувати. Це те саме, що податкова амністія. Коли вони говорять про розвиток економіки, а насправді хочуть легалізувати крадені мільярди, щоб скупити українську землю. Отак і з подвійним громадянством. Міністри, депутати, чиновники в офісі президента. Я впевнений, якщо їх потрусить як грушу, там вилетять паспорта багатьох країн. Я вам скажу... Вони намагаються через прийняття закону про подвійне громадянство легалізувати ці незаконні свої громадянства, але це порушення Конституції. Тобто вони намагаються в обхід Конституції це зробити, бо Конституція чітко забороняє. Я вам скажу, що їм є що ховати. Ви ж чули сьогодні, що Мінцифри повідомляє, що в цьому році 652 українські чиновники задекларували 46 351 біткоін. Біткоін дуже дорогий. Це, по-моєму, 60 тисяч доларів один біткоін. І це 2,8 мільярда доларів. Колосальні суми. А ми зараз випрошуємо 2 мільярди у Міжнародного валютного фонду. І все-таки... Що мають зробити ці чиновники, які задекларували на 3 мільярди доларів біткоїнів? От що мають зробити ті чиновники? Хай пояснять, звідки в них такі гроші. Просто. Це одне питання. А друге, ви чиновники, ви всім вішаєте, ходите лапшу на вуха, що ви хочете розвитку країни, економіки України, що ви стали депутатами, щоб розвивати країну. Так покажіть приклад. Покладіть ваші біткоїни в банк під проценти, нехай вони працюють на українську економіку. Так, як я це зробив. Мої всі гроші або в банку, або в державних облігаціях. Я туди їх інвестував. Мої гроші сьогодні працюють на українську економіку і український бюджет. А в них під матрасом, під задницею лежать їхні крадені гроші. Понеділок на вашому місці сидів пан Смешко, і він вам зробив великий комплімент. Він сказав, що він дивився програму «Свобода слова» Шустером. І там у вас був, і я дивилася, до речі, цю програму. Я звернула, ви знаєте, я навіть вам смс написала. Звернула увагу на момент такої жорсткої дискусії вашої з паном Данілом. Хочу глядачам шматочок показати цієї дискусії.
мене питання до вас, як до секретаря Ради національної безпеки і оборони. Скажіть, будь ласка, в чому полягає державний інтерес, коли Україна продовжує імпортувати електроенергію з Білорусі і Росії? Раніше нам, коли були морози, розказували, що ми вимушені імпортувати імпортну електрику, бо в нас високі морози. Зараз немає морозів, але Україна продовжує імпортувати цю електрику. В чому державний інтерес? Чому Рада національної безпеки і оборони не прийме рішення про заборону імпорту російської і білоруської електрики? Чому ми за 2 місяці віддали 1 мільярд гривень на фінансування білоруської і російської армії, замість того, щоб ці гроші віддати своїм шахтарям, своїм енергетикам, своїй армії, своїм пенсіонерам? Пан Данило дуже нервувався, коли у нього це спитали. Він фактично вам не відповів. І от я здивувалася цьому, вам скажу чому. Тому що це дійсно питання нацбезпеки. Те, що відбувається сьогодні в енергетиці, це питання нацбезпеки, тому що нас хотіли припинити там діяльність атомних станцій і намагаються до сих пір. Наші партнери, вони мають певну позицію, і вона не завжди нам на користь. Що відбувається з українською енергетикою сьогодні, і чому Данилов так нервувався? Я сам, чесно кажучи, здивувався, коли секретар НБО спочатку не відповідав на моє питання щодо енергетики, хоча це очевидно, що це питання національної безпеки. А потім сказав, що це питання не до нього, запитайте міністра енергетики. Ну це нонсенс. Мені важко уявити, що Данілов некомпетентна людина. Мером Луганська був, головою обладміністрації був, народним депутатом був разом зі мною у парламенті, по-моєму, в 6-му чи 5-му скликанні. Тобто в нього великий досвід. І він не відповідав, крутився як вуж на сковородці, потім абсолютно дурна відповідь. Я вважаю, що він просто вскрився, що він, знаєте, як кажуть, або в долі, або в темі. Тобто він точно знає, що закупівля імпортної електрики – це корупція. Тому що жодного національного інтересу в цьому немає. Усі розмови про те, що ми не могли зимою вижити без російської електрики, що і білоруської, що ми були вимушені її імпортувати, щоб не було відключень світла – все це брехня. Тому що українські станції, і атомні, і теплові, і зелена генерація здатні повністю забезпечити не лише Україну, а ми можемо і Білорусію нагодувати тією електрикою. Але чомусь, на велике диво, ми купуємо у них, замість того, щоб купувати своє. Відповідь на це питання дуже проста. Подивіться, хто купує. Із 1 мільярд гривень кіловат-годин, які закупила Україна, так звані перетоки, які треба було для балансування системи, менше 1%. 99% купленої електрики – це комерційні фірми, це бізнес. І там головні – це фірми Пінчука. Тобто Пінчук утридорога Нафтогазу продає свої труби, а ми потім платіжки космічні платимо. А електрику хоче отримати задарма. Подивіться, по якій ціні Росія продає електрику в Україну. Вона вдвічі дешевша, ніж Росія продає електрику жителям своєї Московської області. Ну скажіть мені, що це благодійна контора? Де ви в світі бачите, щоб держава державі щось безплатно давала? Для Росії електроенергія – це не бізнес. Вони готові її безплатно давати з однією метою, щоб знищити в Україні власне виробництво. Це як газ, який спочатку підписали угоду на $50, а потім з $50 $500 перетворився газ і поклали Україну економіку на коліна. От так само з електрикою. Сьогодні імпорт російської і білоруської електрики – це фактично троянський кінь, це енергетична агресія Росії проти України через білорусів. Тому що ми купуємо знову збудованої білоруської АЕС, яка побудована на $3 мільярди кредиту російської компанії. І тому, коли секретар РНБО розказує, що це не питання національної безпеки, це показує, що ці люди брешуть українцям, що це абсолютно питання національної безпеки, і не тільки електрика. І газ, і електрика, і мазут. Слухайте, яким мазутом ми заправляємо наші танки на фронті? Російським? Російським. А на якому бензині ми їздимо? Російський бензин. Вони завтра нам прикриють, нам нічим танки буде заправляти. Тому, коли вони говорять, що енергетика – це не питання національної безпеки, це некомпетентні люди, некомпетентні типи, які волею випадку дорвалися до влади і добивають цю країну. Я вам хочу сказати ще одну надзвичайно важливу складову енергетики. Це зелена енергетика. Я зараз хочу попередити у вашому ефірі суспільство
про те, що нинішня влада робить катастрофічні, без перебільшення, дії, які фактично знищують розвиток зеленої енергетики в Україні. Я вже не кажу про те, що вони поміняли закон, що вони те, що обіцяли інвесторам, грубо порушили закон, грубо порушили зобов'язання, потім підписали меморандум про взаєморозуміння, не виконують його, зараз не платять за поставлену зелену енергетику. Це все деталі, хоча надзвичайно важливі для тих конкретних компаній, які інвестували, які мали бізнес-план, які взяли кредити, а сьогодні через брехню української влади фактично банкрутують. Я хочу сказати глобальніше. Сьогодні головна проблема для світу – це екологія. Це шкідливі викиди. Подивіться, що робиться в Європі. Єврокомісія за наступні 5-10 років інвестує 250 мільярдів євро у розвиток зеленої енергетики, в декарбонізацію. Тобто, зменшення викидів шкідливих. Заява Єврокомісії – ми не дозволимо експортувати в Європу шкідливі викиди. Це означає, що якщо Україна сьогодні відмовляється від розвитку зеленої безпечної енергетики, ми фактично вбиваємо власну промисловість, тому що ця промисловість не зможе продати свою продукцію до Європи. І Україна, до того, як прийшла ця влада 2 роки тому, Україна займала перше місце в світі по темпах розвитку зеленої енергетики. За 2 роки ця влада знищила зелену енергетику, фактично поставила хрест на її розвитку. Нам доведеться це відновляти, але скільки років піде для того, щоб наверстати упущені ці 2 роки. І коли нам розказують, на що нам зелена енергетика, там дорогі тарифи, давайте атом, він найбезпечніший, найдешевший. По-перше, це неправда, тому що дешевша зелена енергетика. А по-друге, безпечний атом, хто розказує про безпечний атом? Поїдьте в Чорнобиль, подивіться наслідки цього безпечного атома. І скільки треба платити за утилізацію твелів використаних, скільки треба платити за нове ядерне паливо. І ці станції побудовані більше 30 років тому. Може, теж від Росії залежимо, наскільки я знаю. Так, зараз переходимо на постачання американців. Але ми за це платимо десятки мільйонів доларів. Комусь платимо. Замість того, щоб забезпечувати власну енергонезалежність. У нас всі питання екологічної, біологічної безпеки на нулі. Люди не знають, що вони їдять. Люди не знають, які ліки вони купляють, наскільки вони безпечні. Ми закидані мусором, просто скоро ми навіть виглядати не будемо. Поїдьте по лісах навколо Києва чи навколо будь-якого міста. Все ж закидано. Ми живемо на великі просто якісь, мусорці. А ще величезна проблема, яка спіткає і людство, і нашу країну, нашу націю українців, в найближчі роки – це дефіцит води. Фахівці в набатбі. Із водою катастрофа. Я їжджу по селах, по містах, люди криком кричать, пусті колодязі. Вже кілька років в Україні не фінансується, ні копійки не виділяють на програму «Питна вода». Наша команда радикальної партії ініціювала цей процес, започаткувала пілотний проект в Чернігівській області. Ми пропонуємо, щоб це робилось в масштабах країни. Треба негайно виділяти мільярди коштів на очищення басейнів річок, на їхнє збереження, тому що Україна має величезний водний потенціал і землю. Сьогодні все це добивається. За 20-30 років нам нічого буде залишити своїм дітям. Наші онуки у книжках будуть бачити тваринок живих, тому що в реальності їх з такою політикою не залишиться. Нас воду будуть продавати по космічних цінах, якщо ми не збережемо ті водні ресурси, які сьогодні є в країні. От про що має думати влада і вживати дії, якщо вона справді думає про майбутнє країни, про майбутнє цієї нації, якщо вона бажає добра цій нації. А вони не здатні бачити ні на 10, ні на 20, ні на 30 років вперед. У них немає програм інвестицій у відновлення людського капіталу, відновлення промислового потенціалу. Вони не мають жодних... У нас колосальний відтік інвестицій цього року. Да? Назвали ж цифри. Такого ще не було. Колосальний. Та який дурак сюди прийде, принесе інвестиції? Ви можете прийняти 100 законів про інвестнянь, тільки той закон ви можете на гвіздку в туалеті повісити. Тому що коли ви розказуєте, за 20 мільйонів доларів ви представите інвестняню, а куди діти тих людей, які мільярди інвестували в цю країну, і ви їх банкрутуєте? Ви у них
рейдерите підприємства, ви тричі на рік міняєте податкове законодавство, прибираючи головне в податковій системі – це стабільність і передбачуваність. Корумпована судова, правоохоронна і державна влада. І можеш в цій країні тільки заробляти, якщо десь папа, мама чи кум-сват-брат сидить в якомусь чиновницькому кабінеті. Тому якщо ми хочемо реального інвестора, якщо ми хочемо реального подолання бідності, а якщо такий інвестор, більшість людей не знає. Я скажу простою мовою. Якщо ви хочете, щоб у вас був повний холодильник і робота, і зарплата, вам треба інвестор. Той дурак, який принесе сюди гроші. Таких дураків у світі мало. Людей з грошима багато, а дураків, які в Україну принесуть гроші, дуже мало. Так от, щоб люди вірили, що коли вони принесуть сюди гроші, в них не заберуть. Це від нас залежить. Від того, яку ми зробимо країну. Судова система, справедливість, податкове законодавство, інвестиційні стимули, розвиток виробництва, а не сировиною торгувати. От тоді буде розвиток країни. Хтось має ще якось генерувати цю візію майбутнього. Дивіться, я звернула увагу, що у вас там нещодавно в Фейсбуці, зараз скрін покажу цього посту, ви написали. Звертаюся до всіх партнерів із Українських демократичних сил про створення об'єднаної опозиції. Лише разом, об'єднавши наші зусилля, ми зможемо зупинити свавілля влади, яке веде до знищення України. Яку опозицію ви маєте на увазі? Хто конкретно це може бути? Усіх. Всіх. Порошенко, Тимошенко, Смішко, Гройсман, Яценюк, Гриценко, Тягнебок, Білецький. Всі, крім московських чортів. Я вважаю, що дивіться, те, що робить... Ви вірите, що всі ці люди можуть знайти спільну мову між собою? Дивіться, в нас немає іншого варіанту. А як? Знайшли спільну мову, коли була акція «Україна без Кучми» від соціалістів до націоналістів. А знайшли спільну мову, коли був Євромайдан. Всі на Майдані стояли. Від лівих до правих, від зелених до голубих. Всі там стояли. От сьогодні така сама ситуація. Ця влада веде країну до знищення. Ця влада добиває країну. Це треба бути сліпим, дурним і німим, щоб не бачити очевидних речей. Вони ведуть країну до повного розвалу. Вони реалізовують свій сценарій фактично і «Слуги народу». Подивіться, чим той серіал брехливий закінчився. Розвалом країни. От вони реалізовують цей сценарій. Тому я ще раз у вашому ефірі звертаюсь до всіх гетьманів, до усіх претендентів на президентство, на прем'єрство, на депутатство і так далі. Щоб не сиділи, як на початку минулого століття, тодішні українські лідери, після поразки і втрати незалежності, по Парижах, да, по Прагах і шкодували, що не домовились. Я сьогодні звертаюся до них усіх. Якщо не об'єднаємося для того, щоб зупинити розвал країни, ніхто нічого не отримає. Всі будуть на політичному кладбищі. Але де вони будуть, мене цікаве мало. А от що буде з країною, для мене це головне. Враховуючи корону, багато хто навіть і не політичному, розумієте? Безумовно. Тому негайне об'єднання всіх демократичних українських сил, створення об'єднаної опозиції, створення координаційної ради із керівників політичних партій, які створюють об'єднану опозицію, максимальна координація своїх дій, в тому числі протестних акцій, спільних заходів якихось і в парламенті, ті, хто представлений в парламенті, і поза парламентом. І боротися, не сидіти, коли доб'ють поодинці, а боротися, об'єднавши зусилля. І зробити все, щоб врятувати країну. Я не бачу іншого варіанту, як дострокові, як мінімум, парламентські вибори, перезавантаження влади, новий уряд, нова економічна програма для країни, новий курс порятунку країни. Про дострокові парламентські вибори може прийняти рішення, наскільки розуміє, тільки президент. А, ну, мені здається... Або президент, або вулиця. Народ, як джерело влади. Стаття 5 Конституції. Тому народ прийме рішення про дострокові вибори. Подивіться рівень довіри до нинішнього парламенту. Нульовий. Подивіться рівень довіри до тих заходів, які вони роблять. Продаж землі, легалізація азартних ігор, легалізація наркоти, легалізація проституції. Це та програма, яка зробить країну багатою? Ні. Це програма для колоній колишніх британських. І вони отак живуть. Нам треба інша програма, програма розвитку. Як це зробити? Мирним шляхом або революційним. Якщо влада не піде сама на вибори, значить народ повинен сказати своє слово. Організовувати, вести народ мають політичні лідери. Ну і нарешті бліц, але бліц по таких важливих питаннях. Дивіться, сьогодні Кость Бондаренко опублікував цікавий матеріал про те, що Захід так і не отримав своєї політичної... Не Захід, Схід.
так і не отримав свою політичну партію. І зараз саме час формуватися новим політичним силам. Ви вірите в те, що зараз вони можуть сформуватися, які будуть віддзеркалювати інтереси не тільки Заходу, але й Сходу? Так, я впевнений, що це абсолютно можливо. ОПЖОПА – це ж не партія Сходу України, це партія Кремля, яка паразитує на почуттях жителів Сходу країни. Да, ми різна країна, давайте це визнавати. Не треба стригти всіх під одну гребенку. Не треба людей звинувачувати в тому, що вони думають інакше. В багатьох країнах різні люди. Дивіться, в Німеччині там люди на одній землі, да, там, і, там, чи в Баварії, наприклад, і вони всі дуже різні. І вони підсміюються один над одним, і у них різна ментальність, але живуть же ж разом. Тому і я вважаю, що ми, в тому і наша унікальність, що ми різна історія, по-різному все складалося, але ми ж повинні жити в одній єдиній країні. От я намагаюся, щоб радикальна партія це була за загальнонаціональна партія. Але зрозуміло, що є партії там регіональні, у тому числі на Сході. Хай це буде партія Сходу, але головне, щоб це не були партії Кремля. Ми між собою знайдемо спільну мову, і Схід, і Захід. Тому що, якщо пам'ятати головну цінність – зберегти цю країну. А от коли партія Кремля, то у них інша задача. У них задача розвалити країну. Тому я абсолютно впевнений, що на зміну оцим кремлівським чортам повинні прийти справжні українські партії, які виражають і представляють інтереси жителів Сходу. Будь ласка, з великою повагою до жителів Сходу. Про чортів Кремля. Ви вірите в те, що у нас є ще демократичні, вірніше, не демократичні, дипломатичні можливості завершити війну на Сході? Ми повинні використати всі можливості. І дипломатія – це один із найважливіших інструментів. Там, де не працює дипломатія, там стріляє зброя. Тому треба використовувати, не відмовлятися від дипломатії. От зараз закликають поміняти площадку з Мінська на Польщу. Ну, по-перше, ми можемо хотіти будь-яку площадку. Питання, чи захочуть ті, хто в цій переговорній групі Росія. Вони точно не захочуть. Я думаю, що ми, зціпивши зуби, повинні проводити ці переговори. Тому що якщо ці переговори допоможуть врятувати життя хоч однієї людини, хоч однієї дитини, хоч один метр землі звільнити без кровопролиття, ці переговори того варті були. Тому треба брати і проводити. Але ніякі переговори, ніяка дипломатія нічого не варта, якщо за спиною дипломатії не стоїть потужна армія. Тому Україна повинна зробити все, віддати останнє, але створити найпотужнішу армію, яка буде гарантом суверенітету і незалежності. От як ви дивитесь на такий нюанс? Пан Смішко іноді говорить про те, що якщо у нас не буде можливості в нормандському форматі, якщо нам не підуть наші західні партнери на зустріч відновити діалог, то, можливо, нам потрібно говорити про те, що якщо нам не виконують нормандський формат, Будапештський меморандум про відновлення ядерного статусу, як ви дивитесь на таку проблему? Я обома руками за. Тільки, знаєте, з'їсть, то він з'їзда, хто йому дасть. Я думаю, що першими, хто будуть проти відновлення цього статусу, це наші партнери. На що їм мавпа з гранатою, ще й ядерною? Сидить одна в Кремлі, тепер вони хочуть, щоб ще одна сиділа тут, в Києві. Не думаю, що вони нам це дозволять. Сьогодні, на жаль, ми не в тій ситуації, коли ми можемо ігнорувати думку наших партнерів. Американці – це наші стратегічні союзники. Ми не повинні нічого зробити для того, щоб втратити цей стратегічний союз. Але ми маємо з цього стратегічного союзу вижати все, як із лимона. Вижати все для України, для захисту України. Бо сьогодні поки що вижимають все з нас. От на вимогу американців націоналізували Моторсіч, посварилися з китайцями, перша економіка в світі, найкрупніша країна світу. Ми посварились, бо американці так сказали, що заберіть Моторсіч, щоб китайці не поставили свої двигуни на наші винищувачі. У мене питання, що ми отримали взамін? Та ми ще нічого не отримали, але якщо почнуть йти штрафні санкції і будуть рахунки виставляти, по-перше, а це буде обов'язково, тоді ми зрозуміємо, що ми отримали. Дивіться, вони не почнуть йти, а вони обов'язково будуть, тому що Україна порушила всі і міждержавну угоду між Китаєм і Україною про взаємний захист інвестицій. І заплатимо ж ми, а не американці. Ні, заплати кожен з нас. Не ті, хто підписував ці дебільні рішення і фактично збанкрутували підприємство. От ви націоналізували Моторсіч. А ви здатні забезпечити її замовленнями? А ви здатні дати державні замовлення? А ви здатні дати роботу? Ні. Так, а для чого ви це зробили? Для чого ви фактично добиваєте підприємство? Так, в мене питання до наших партнерів-американців. Оця українська влада виконала вашу вимогу, забрали в китайців Моторсіч. Що ви дали взамін? Ви навіть Pfizer-а безплатно
безплатно не дали, щоб уколоти наших людей. Пане Олеже, я поїду, я питала, що ви просили? От питання, ви щось просили взагалі? Я думаю, що вони просили. Ви думаєте, просили? Я впевнений, щось, вони просили, щоб не трогали їхні рахунки. Вони просили, щоб десь кимось, щоб їм подзвонили. Вони просили, щоб їм руку десь потиснули і з верхнього так по плечу похлопали. О, how do you do, my friend? І він заради цього how do you do готовий не тільки моторсіч, як Янукович збагачений уран колись віддав. Оце меншовартість, оце приниження, це настільки принизливо для країни, для моєї країни, для мене, як для українця. Це як здача ядерної зброї. Здали ядерну зброю. Третій потенціал у світі. Взамін отримали 100 мільйонів доларів на утилізацію. Замість того, щоб отримати як Польща чи як Німеччина повоєнна, десятки мільярдів. Це взагалі як буси, знаєте, отримати. Звичайно. Так от, Україна, коли веде ці перемовини, треба вести її на рівних, ці перемовини. І якщо ви від нас хочете великих поступок, да, де ми фактично втрачаємо свій інтерес, сьогодні китайці – наш перший торговий партнер. Зростання товарового обігу з Китаєм за минулий 20-й рік у два рази. 7,5 мільярдів доларів взаємний оборот. Китай – керована комуністична система. Їм отак пальцем махнути, і вони створюють проблеми нашим експортерам у Китай. Тому, коли ви приймаєте рішення проти китайців, так ви повинні прорахувати наслідки, коли нам закриють там ринок. Як ви компенсуєте втрату 7 мільярдів доларів? Де ви їх візьмете? А як ви компенсуєте втрату сотень тисяч робочих місць в Україні на тих підприємствах, які постачають продукцію в Китай? Тому, якби, коли я сидітиму в кріслі президента і до мене звертатимуться з такими питаннями, я не виключаю, що можу звертатися. Я скажу, окей, я готовий це розглянути, але дайте взамін, що ви дасте Україні? План Маршалла новий економічний, кредити під 1% річних, 30-50 мільярдів доларів, щоб я влив будівництво доріг, будівництво житла, відновлення промисловості і так далі, і так далі. Отак треба, а не відбуватися подачками за один дзвінок здавати національні інтереси. Але от люди, які зараз нас дивляться, для них є дуже прості речі на сьогодні. Да? Зарплатня, вона є чи немає, роботи вона є чи немає. І цей, знаєте, собачий газ, який вже сів отут, тому що був 7 да, за кубометр, а зараз кажуть, що буде 10 уже. І у нас є така організація НКРЄКП, да? Це така тарифна комісія, яка має захищати наших глядачів, людей, які нас зараз дивляться, але вона їх не захищає, вона просто нічого не робить. Але в цьому кварталі, да, за перший квартал, за підсумками роботи, вони ж перетрудилися, у них премія в розмірі 50% посадового окладу, і вони там від 200 до 250 тисяч гривень всі отримують премії. Валерій Тарасюк, який зараз очолює НКРЄКП, це клієнт НАБУ. Вони за останні півтора роки зробили все, щоб знищити українську енергетику. Мільярдні борги на енергоринку, мільярдні заборгованості між учасниками енергоринку, мільярдні заборгованості по сплаті комуналки – все це на совісті цих кровопивців. Оцих скотеняк, які сидять і отримують мільйонні зарплати в тому НКРЄКП. Тому, як тільки поміняється влада, вони будуть сидіти на лаві підсудних за свої рішення, які вони приймали. Те саме, подивіться по Нафтогазу. Вітренко, колишній керівник, один із керівників Нафтогазу. Мільйон доларів в місяць. Да, декларує свій дохід за минулий рік. Майже 300 мільйонів гривень. Тобто, получав один із керівників Нафтогазу мільйон доларів зарплати у місяць. Ви можете, от люди добрі, уявити це. Де пенсіонер 2000 гривень жде, як манну небесну, Нафтогаз, державна компанія, мільйон доларів у місяць зарплати. Да такого ніде в світі немає. Американський президент у рік получає 400 тисяч доларів. А у нас якийсь шнурок із Нафтогазу, народні гроші, мільйон доларів собі виписують зарплати. Це я не рахую премії, які вони собі повиписували. Це, тому цей бардак, це ви наглядових рад ще не рахуєте. Да, тому цей бардак, цей безпреділ, який сьогодні відбувається в країні, це від того, що імпотентна влада. Вони можуть тільки хером на роялі грати. Замість того, щоб навести порядок, у тому числі в оплаті праці для державних чиновників і членів наглядових рад. Де взаємозв'язок між їхніми космічними зарплатами і результатами їхньої роботи? Вони перетворили Нафтогаз у збиткову компанію. Україна повністю залежна від імпортних енергоносіїв, а вони собі мільйони доларів у місяць виписують заробітні плати. Я вже не кажу про те, скільки вони взяток гребуть. Все одно ж беруть взятки, сволочі. Тому порядок наводить треба, жорсткий наводить порядок, але по закону.
а не по безпреділу, який сьогодні відбувається в країні. Я знаю, що ви зробили вже один укол вакцини. Ви говорили про це в програмі «Народ проти». А наступне будете робити там за місяць, за півтора, наскільки. Да. А члени вашої сім'ї вже робили ви вакцину чи ні? Ні. Росія ще не робила? Ні, ще не робили. Ще не робили. Я зробив, нормально себе почуваю. Я вважаю, що це дуже правильне рішення. Я звертаюся до всіх, як тільки є найменша можливість. Навіть контрабандною вакциною, якщо буде можливість колоться. От я мамі своїй кажу, мама, смотри, а вона теж там проти вакцинації. Її 68, у неї там є стан здоров'я, кажуть, складний, не такий, як хотілося б. Я кажу, мама, а дивися, за минулу добу померло 480 людей. От якщо їх воскресить і задати їм питання, от ви готові уколотися вакциною, щоб жити? Я думаю, вони готові були б уколотися ослиною мочою. Чим завгодно, аби жити. Тому, коли хтось розсуждає, колоться чи не колоться, і розказує, що вакцина – це погано, я хочу всім сказати, є два варіанти. Або вколоться вакциною, або захворіти. А той, хто захворює, не факт, що повезе, що перенесеш легко. Багато з мого оточення, більшість перехворіли. І є такі, що хворіли дуже важко. А люди із важкими... Це не обов'язково літні люди, звичайно, багато молодих. А люди із запущеними хворобами – це пряма дорога на кладбище. Тому коліться чим завгодно, щоб врятувати себе, своє життя і своє здоров'я. Що вас особисто сьогодні тривожить і непокоїть найбільше? Ситуація в країні. Я бачу, що країну ця влада веде до розвалу, тому я б'ю набат. Я кажу про те, що треба негайно об'єднувати зусилля. Мене навіть менше хвилюють російські війська на кордоні. Я думаю, що це блеф. Вони не підуть, тому що вони отримують... Думаєте, що Путін не зважиться на широкомасштабні дії? Ні, я виключаю. Зараз я цей варіант виключаю. Дивіться, чому я це виключаю, я вам скажу. Тому що для президента Байдена це буде прокляття. От дивіться, в 2014 році адміністрація Обами-Байдена, при них Україна втратила Крим і Донбас. Якби вони тоді діяли, як Кеннеді проти Хрущова в Карибську кризу, коли вони завезли ядерні ракети на Кубу, тоді б була б інша ситуація. Якщо зараз Україна при президенті Байдені знову щось втратить, повірте мені, для демократів це буде прокляття на багато-багато десятки років вперед. Тому що на будь-яких виборах республіканці, Трамп, хто завгодно, вийде і скаже, слухайте, ви ж імпотенти, ви ж тільки приходите до влади, Україна щось втрачає. І тому американці, я впевнений, наші союзники зроблять все, щоб зупинити Путіна. Але ніхто за нас не зробить цю роботу. Ми повинні в першу чергу її зупинити. Я хочу так само за Леонід Макарович там у ефірі у Голованова казав, що його зброя начищена. Я хочу сказати, моя теж начищена. І не один ствол. І як тільки ця сволоч, хоч один перейде кордон, я вже буду там. Із десятком стволов, із десятком, як мінімум, людей, однодумців. І я впевнений, що це буде партизанська війна. Як ото колись Наполеон напав, да, чи Гітлер коли напав, то на Чернігівщині від старого до малого, хто або на фронт, або в партизани пішли. От зараз буде те саме. У нього земля буде горіти під ногами. Але згадайте, тоді радянська армія, вона ж не вийшла на кордони Радянського Союзу і зупинилась, коли Гітлера вибили. Вони пішли до Берліну. От я Путіну гарантую те саме. Як тільки вони надумають сюди йти широкомасштабної агресії, ми не зупинимося на кордоні між Україною і Росією. Ми дійдемо, як доходили наші гетьмани, ми дійдемо до Москви, і той Кремль горітиме, як в часи Наполеона. Як 812-му році. Чи Сагайдачно, який спалив Кремль. Тому хай не наривається. Не будіть лихо, поки воно тихо. Українці – це дуже доброзичлива, дуже гостинна, дуже щира нація. Але нам чужого не треба, но своє не віддамо. Ну і майже в фіналі. Ми сьогодні, коли писали людей про справедливу державу, те, що ви бачили, писала Аня Нестерова, журналістка наша, і якийсь хлопець, який відповідав на це питання, сказав, а для якої програми ви пишете? А вона сказала, сьогодні буде в ефірі Харт з Ляшко. Він сказав, а можна я йому питання задам? І от яке це питання було. Прошу. Олег Ляшко, підкажіть, будь ласка, що потрібно змінитись в владі, щоб люди, які живуть зараз, вважали її справедливою? Бачите, це магічне слово «справедливість». Всі хочуть жити в справедливій країні. Та для мене справедливість – це з дитинства.
У мене є загострене почуття справедливості із дитячого будинку при Луцькій, із інтернатів. Що треба зробити? В першу чергу самому бути справедливим. Тонко відчувати, розумієте? Не зажиратися. От я дивлюсь на цього Данілова. Я ж його знаю 20 років. Він зі мною хам не вітається. Я йому кажу: Олексій, ти що? А ми з ним на ти, Олексій. Кажу, ти що, Олексій, вообще... Ви ж були в одній фракції колись. Так, зірку з неба ухопив. Тобто людина дорвалася до влади і вже думає, що він узяв Бога за бороду і може вести себе зверхньо, хамовито і так далі. Всі, хто мене знає. Я до бомжа говорю на ви, і як до рівної людини. Тому що це людина. А вони, ці шалапути, дорвалися до влади, і вони вже щоки пороздували, ідуть, землі не бачать, і животи понадували такі, що через живот не бачать нічого, що внизу. Розумієте? Тобто, треба людиною просто залишатися і бути самим справедливим. От тоді в країні буде справедливість. А коли вони, подивіться, он в адвоката 5 мільйонів доларів при нинішній владі в сейфі. Про яку справедливість говорити? У вас у сейфах мільйони, у людей в холодильнику пусто. Кому ви лапшу на вуха вішаєте? Сволочі. Ну що ж, дякую. Дорогі, ми сьогодні говорили про країну, в якій би ми хотіли жити, і про ту країну, в якій зараз живемо. І хотілося б, щоб цей перехід був, знаєте, дуже скорим. До країни мрії, яку нам обіцяли. Поки що цього немає, але робити кожен з нас може все для того, щоб це колись настало. Я прощаюся з вами до завтра. Завтра о 21-й «Народ проти» будуть найактуальніші проблеми і події цього тижня. І там і пан Ляшко буде, наскільки я знаю. А я прощаюся з вами і нагадую, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Це дуже актуально на цю хвилину. До побачення.